Вчора на засіданні урядового комітету я поставив вимогу міністру дати мені своє бачення, як вони збираються реформувати вугільну галузь. Дав вам тільки основні цифри. Загалом у нас в Україні 90 шахт. 55 шахт ми втратили. Тому що це шахти, які зараз знаходяться під контролем російських терористів. Ми втратили основні марки вугілля, які постачаються на теплоелектростанції, від яких залежна Україна. У нас залишилися державні шахти, які вкрай неефективні. Ну, вдумайтесь, цифра сьогодні, середньозважена цифра собівартості на державній шахті – 2100 гривень за тонну вугілля. При цьому в тариф на електроенергію ставлять тільки 1100 гривень. Хто буде компенсувати цю 1000 гривень? У нас зараз виникла вже заборгованість по заробітній платі на державних шахтах. Значить, я дав доручення, 400 мільйонів гривень вже виділено, 300 з яких в п'ятницю пішли на погашення заборгованості. Але це тушіння пожежі. Це не системне вирішення проблеми. Системне вирішення проблеми полягає, перше, затвердження реального плану реформування вугільної галузі, друге, затвердження ринкових і обґрунтованих тарифів. І третє, це виходить з пункту плану реформування, це розвиток певних шахт перспективних, приватизація, консервація і ліквідація. Але під це треба конкретні розрахунки. Це те, що я вчора сказав міністру. Не пальцем в небо, а з калькулятором, з аудиторами і з шахтарями. Дискусія не в кабінеті, а відкриття розмова про те, яка буде вугільна галузь. За інших обставин знову прийдуть шахтарі. Тому що людям треба давати відповіді на питання. Не тільки тоді, коли приходять страйкувати, а робити все для того, щоб страйків не було. І це моя вимога, в першу чергу, до міністра.